Курорт Ужгород відтепер у міні-скульптурці в обласному центрі. 50-ту фігурку з бронзи вилив до 10-го ювілею відомого на всю Україну смаколика скульптор Роман Мурник. Інтригу місця розташування автори тримали до останнього. Зроблено воно в міні-стелі, спрятали, щоб не було дуже замітно, щоб люди шукали, щоб туристи були якби в пошуках якихось нових ідей нашого Ужгорода. Це була ідея, розвиток цієї ідеї, щоб, ну, ідея вже була, Торт Ужгород, він знаменитий, і щоб його дуже, ну, зробити, будемо так казати, страшним, я старався його передати, його весь смак. Відрізаний кусочок відділений від основного, щоб напоминало гарний Торт Ужгород і рельєф нашої церкви. Так. Церкви нашої, собора. Презентацію ювілейної міні-скульптурки приурочили Всесвітньому дню туризму і одночасно Хрестово-Воздвиженському свято, що відзначається 27 вересня. А от час відкриття теж свідомо завуалювали. Місто Ужгород – одне з найкрасивіших, найсмачніших, найсолодших міст для будь-кого із закарпатців, ужгородців. Чому? Тому, перше, це столиця, а по-друге, тут є освітнє серце, тут є ментальне серце Закарпаття. Як його не узагальнити в чомусь? Його смак уже узагальнено у вигляді торта Ужгород, якому в цьому році виконалося 10 років. Це ювілейний момент. Є родзинки, які прославляють Закарпаття, не архітектурні, не безпосередньо етнічні чи релігійні, а ті, які були створені за часи незалежності. 30 років незалежності, 10 років торту Ужгороду, і цим ми відомі на всю Україну. Півсотні міні-скульптурок – своєрідна культурна спадщина міста над Ужем. А от уже останню ювілейну скульптурку ужгородцям та гостям міста доведеться пошукати, аби розкрити інтригу авторів.